У лавах зелених беретів поповнення нині склали свою першу військову присягу новобранці Західної прикордонної служби. І вже незабаром солдати, які ще місяць тому були звичайними хлопчаками, вийдуть на захист теренів нашої держави. Зелені берети, військова форма і значок прикордонника. У кінологічному навчальному центрі Держприкордонслужби у Великих Мостах майже 400 новобранців-строковиків присягнули на вірність українському народові. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах українському народу. На плацу виглядає свого сина Любов. Жінка ним неабияк пишається, адже йому так личить військова форма. Он де він у другому ряду, в першій колоні. Я ним пишаюся, у мене чудовий син. Він хотів служити, не роздумуючи пішов, і він справді задоволений. І я сподіваюся, у нього усе вийде, а ми будемо на нього чекати. Назар разом з побратимами розпочали підготовку до строкової служби ще місяць тому. Щойно він склав присягу і вже готовий обороняти терени країни. Прийняв присягу, буду служити Україні, захищати її кордон. Підйом 6 ранку, сніданок, зарядка, пробіжка. Стройова була. Ще місяць тому ці хлопці були звичайними халамидниками. Нині ж вони – прикордонники, які невдовзі стоятимуть на сторожі українського рубежу. Навіть за такий короткий період військової служби Владислав вже зауважив у собі чимало змін. Пройшли курс молодого бійця, навчилися володіти зброєю, тактична підготовка, стройова підготовка. І, в принципі, всі такі аспекти, які є в армії. Тут порядок, режим. Немає там якби так вільного часу багато, як є вдома. Однозначно є різниця. І навіть у майбутньому хлопець бачить себе у зеленому береті, тож планує продовжити службу на кордоні. Батько Владислава пишається тим, що його син подався саме у ці війська. Самі ці юнаки, які сьогодні прийняли присягу, будуть вірні на вірність нашій незалежній державі, молоді ще поки в Україні, але дійсно, якщо брати пару років поспіль, вона однозначно саме такі підрозділи, саме такі військові частини, як тут, дає підставу вважати, що вона міцніє кожного року. Цьогоріч у Держприкордонслужбі чимале поповнення. Проте батькам новоспечених прикордонників хвилюватись не варто. Адже їхні діти охоронятимуть виключно мирні території країни, а на схід їх не відправлятимуть. 376 військовослужбовців поповнили лави Державної прикордонної служби. Але взагалі вся кількість, яку ми набираємо в цьому році, це 1200 людей. Ці люди, які молоді, патріотично налаштовані, вони будуть з честю, гідністю виконувати свої обов'язки по охороні наших рубежів. Невдовзі новоспечені військовослужбовці разом зі своїми чотирилапими напарниками боротимуться з організованою злочинністю, контрабандою та іншими порушеннями закону. Оксана Павлишин, Андрій Турянський. Правда тут.